Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу «Цензор.нет» та я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Не забувайте підписуватись на сторінку «Цензор.нет» у Ютубі, лайкати і шерити нас. Чому справа Сергія Стерненка політично вмотивована? Як на вулиці повертаються тітушки для охорони шаріат? Та як реформована поліція зразка 2020 року дуже нагадує «Беркут» Віталія Захарченка? Поїхали! В попередньому ролику ми розповідали вам, хто отримує політичні вигоди, якщо Сергія Стерненка таки посадять у тюрму. А ось ми знайшли прямий доказ того, чому справа Сергія Стерненка політично вмотивована. Причому у гіршому вигляді, аніж це робилося за Віктора Януковича. У Шевченківському суді допитали прокурора Андрія Радзіонова, який був старшим у групі прокурорів, які займалися справою Сергія Стерненка. Саме цей чоловік не погодив підозру одеському активісту, після чого був усунений від справи. Радіонов проаналізував докази і не вважає, що в діях Сергія Стерненка було умисне убивство. Також прокурор публічно заявив, що на нього був тиск Ірини Венедіктової, а сама вона справу навіть не відкривала. Паралельно у залі суду сидів інший прокурор Микола Бозовуляк, який усе підписав. Він та його колега не дуже сильно бажали, щоб Андрій Радіонов взагалі відкривав рота. Тому що фактично прокурор Бозовуляк і його шефиня Ірина Венедиктова підвели себе під кримінальну справу у майбутньому. Ідемо далі. У дворі Шевченківського суду відбулася бійка між поліцією і активістами. Радикалами, яких називають на телеканалах Віктора Медведчука. У відводі прокурора суддя знову відмовив, вже заслухали на цей час експертів-медиків. Також Стерненко у перерві виходив сюди, повідомляв, власне, що суддя упереджений, а на прокурора розголосив від... Не знаю, чи чуєте ви мене, повідомив також, що планують звернутися до Європейського суду з прав людини. Знаємо, бачите, які заворушення відбуваються через те, що у нас пряме включення і правоохоронці, власне, не пускають до нас радикально налаштованих хлопців. І цих радикалів бив реформований Беркут у малинових беретах. Завершилося це автозаками, ударами ногами в голови активістів і розірваними футболками на народних депутатах із «Голосу». І так, ви бачите на цих кадрах не 2011, не 2013, а 2020 рік, червень. І на екранах те, як виглядає реформована поліція, реформований суд і реформовані реформатори. Мабуть, після такого Антонові Геращенку та його керівнику Арсену Авакову не варто розповідати про унікальні реформи МВС, яким заважали грузинки типу Хатії де Коноїдзе. А ще МВС варто пам'ятати закон математики. Кожен удар мента в спину мітингувальника збирає на наступну акцію утричі більше демонстрантів. Тим більше зараз не 2011 рік, коли мітингувальників під суд частенько звозили на партійних автобусах. Нині на політичні мітинги люди ходять самі і вони самозайняті, тому 5 затриманих невдовзі відпустили, очевидно, щоб не розкачувати лодку Авакова. Ну і особлива фішечка. На вулиці під суди повертаються тітушки. Тітушки, які охороняють від невдоволеної юрби пропагандистів бойового листка Шарія Пеннівайза. Потому что ты за проданность по-российски. Шакалисты на Россию свои едьте, уроды. Что вы здесь делаете, свиньи сраные? Фашистские ублюдки из России. Не допомогли їм навіть товариші із харківського «Беркуту». Так, смысле, ми... Ми свою делаем роботу. Ми журналісти. Почему ми не можемо делать свою роботу? А в чому проблема в нас? Почему ви їх не виганяєте? Скажіть, пожалуйста. Товарищ поліцейський, почему ви їх не виганяєте? Почему? Ми журналісти, ми делаем свою роботу. Товарищ поліцейський, скажіть, пожалуйста. Товарищ поліцейський, ми делаем свою роботу, вы нас выгоняете. Они свою работу не делают. В чем проблема? Добре, виходим.
Так почему нас выгоняют? Скажите в итоге. Хоча, як написав друг Шаріат Богдан Амінов із телеканалу NewsOne, це у пропагандистів була така особиста охорона. Цікаво, якщо товаришу Шарію Пеннівайзу так шкода своїх чорноробів, що заважає йому приїхати із Європи і самому піти під Шевченківський суд, а не наймати хлопців за 500 гривень у день у спортивних треніках. І ще одна фішечка, яка сподобалася особисто мені. Як гарно потролили цю цикливу брацію безпосередньо у суді. Ось ви бачите, як захист Сергія Стерненка демонструє слідчий експеримент. І замість голови у манекена – червона кулька. По суті, це таке собі попередження тітушкам, беркутні, шаріятам та прокурорам, які чинять свавілля, що усе минає не просто так. І насправді своїми діями вони просто мобілізують людей. Людей, які, побачивши, як б'ють лежачих, обов'язково поїдуть їх захищати. Знайдуться і адвокати, і правозахисники, які поїдуть визволяти затриманих до СІЗО. І навіть ті, хто раніше був абсолютно нейтральним до справи Сергія Стерненка, побачивши безпреділ, приєднаються до протестувальників. І у підсумку утвориться синергія, яка змете усіх. Це був проект без цензури для порталу Цензор.нет та я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Не забувайте ставити лайк нашій сторінці, підписуватись і натискати на дзвіночок.